5 команд, це 2 команди навчальний центр Десна і 2 команди в 179-й навчальний центр міста Полтава. Команди сформовані, сьогодні відбувається відправка з станції Запоріжжя. Виникають деякі питання по убуттю призовників до міста Миколаїв та міста Ізмаїл. Вони будуть вибувати з міста Дніпро до міста Дніпро і вже на напрямок Одеса-Миколаїв. Право на відстрочку від служби мають студенти. Для цього необхідно принести відповідні документи до районного військового комісаріату та написати заяву, наголосив Олександр Котюх. У нас призовна строкова військова служба відбувається з 18 до 27 років. У зв'язку з тим, що багато юнаків вступають та здобувають на вищий ступінь освіти, прийнято Міністерством оборони рішення і в постанові Кабінету міністрів номер 179-р визначено. Призовники всі знають, вивчили її вже, і ми вчора стикнулися з такою проблемою. Призовник каже, що я хочу 18 років бути вдома. Але перше, що повинен зробити призовник, прийти до районного військового комісаріату, написати заяву, принести підтверджений документ о тому, що він навчається або здобуває вищий ступінь освіти. Його розглядають на районній призовній комісії, потім документи оформлюються на обласну призовну комісію, і у нас є підстава о тому, щоб надати йому відстрочку. За неявкою, за викликом до військового комісаріату та ухилення від служби передбачена відповідно адміністративна та кримінальна відповідальність. Згідно статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення є адміністративна відповідальність до юнаків, які не перебувають за викликом за повісткою до військового комісаріату, це від 85 до 119 гривень. Якщо ж якісь порушення здійснені повторно протягом року, вже збільшується відповідальність від 170 до 255 гривень. Ті юнаки, які отримали повістки для направлення вже війська, якщо вони не прибувають з будь-яких причин до військового комісаріату і до обласного збірного пункту на день відправки, вони вже будуть привлекатися до кримінальної відповідальності за статтею 335 Кодексу України, Кримінального кодексу України, і там вже є відповідальність, яка передбачає до 3 років позбавлення волі. Нагадаємо, цьогоріч весняну призовну кампанію перенесли на травень-липень. Всього 2020 року в області планують призвати на строкову військову службу 725 осіб.